звичайна школа, допитливі шестикласники. Дуже гарний вихований чоловік. Новий учитель. Добре знає англійську, мені він сподобався. Він не знає, на що йде. Він гарно знає крокодила. Але це точно не трускавець. Якби він став депутатом, він би зміг щось змінити. Але вчителем в нього, мабуть, не вийшло бути. 45 хвилин випробування. Він щось забув, але мені здається, що він прогуляв. Він за те був би чесним. Субота, 28 вересня. На 9-му каналі новий проект «Відкритий урок». Починаємо об 11-й.